У пенсіонерів Тернопільщини з'явилась змога зустріти старість у європейських умовах. У селі Велике Дедеркале, що на Шумщині, завершили будівництво сучасного геріатричного центру. Фондом регіонального розвитку на завершення цього, на будівництво і завершення цього об'єкту було виділено протягом 2 років. Двома траншами. В позаминулому році це була сума понад 4 мільйони і в минулому році також понад 4 мільйони. За ці кошти фактично було зроблено. Завдяки підтримці держави довгобуд, розпочатий у 2006-му, звели за 2 роки. За цей короткий час закінчили не лише будівельні роботи, а й оснастили санвузли, котельні та облаштували стаціонарне відділення. Центр розрахований на одночасне проживання 43 осіб. Уже підібраний персонал, який піклуватиметься про стареньких. Працює фактично 16 людей. Є лікар на 0,5 ставки, медична сестра на повну ставку, 3 кухарі, молодший обслуговуючий персонал, електрик, кочегар. Незабаром у реконструйований територіальний центр переїдуть 14 пенсіонерів Шумського району. Сьогодні відділення показують запрошеним жителям Великих Дедеркал. Приїхала сьогодні сюди на відкриття. От. Може, і прийдеться тут доживати віка, не знаю. Поки що ще не збираюся, але що може бути. На зведення цього центру у Шумському районі чекали 10 років, тож функціонування такого закладу вважають великим досягненням. Оцей ж об'єкт будувався скільки? З 2006 року ми поставили собі за мету, коли я перший раз прийшов сюди, що цей об'єкт має бути зданий. До урочистостей долучився міністр соціальної політики Андрій Рева. Він разом із керівниками області та 94-річною мешканкою геріатричного центру перерізав червону стрічку. Ось буквально за 2 роки останні цей об'єкт було побудовано. Причому, як нам розказали мешканці, ходили чутки, що це побудовано для... Оскільки він такий, знаєте, дуже гарний цей будинок, люди не вірили в те, що це для них. Не думали, що це для міністрів їхніх родичів, для депутатів, ну, як мінімум, для обласної державної адміністрації їхніх родичів. Сьогодні ми змушені були розвіювати ці чутки. Керівник геріатричного центру Валентина Бойко знайомить з умовами, в яких житимуть люди похилого віку. В кімнатах по одному або по двоє ліжок, санвузли та телевізор. Є відпочинкові зали. Тут старенькі читатимуть книги на спеціальних кріслах. І почитати книжку чи газету, котра зможе сидіти такий, він, бачите, комфортний, м'який. На сьогоднішньому об'єкті, якщо ви бачили, там стоять ліжка, тумбочки, інвалідні візки, все це ми доставили разом з Шумською райдержадміністрацією з французького міста Сен-Жіль-Круа-де-Ві. Керівник області Степан Барна запевнив, в новому геріатричному центрі зможуть оселитися не лише жителі Шумщини, а й сусіднього Лановецького та Кременецького районів. Очікують, що спільний дах над головою тернополяни зможуть ділити й з хмельничанами.